Гривня укріплюється, фінансисти налаштовані оптимістично, держборг скоротився. У черзі на одужання тяжкохворі громадяни знову пікетують Мінохорони здоров'я. І ракетні випробування. Пентагон здійснив перший запуск після завершення угоди РСНД. Головні події вівторка оглянемо в новинах. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед новини з передової. Російсько-окупаційні війська зранку двічі атакували українські підрозділи. З автоматичних гранатометів та стрілецької зброї бойовики обстріляли оборонців Талаківки та Красногорівки. Вогонь у відповідь армійці не відкривали. Бойових втрат в українському війську від початку доби немає. Докладніше з лінії фронту Ігор Левенок. Про жодне перемир'я тут, на Авдіївській промці, не йдеться. Наші бійці розповідають, щойно сутеніє, ворог починає застосовувати в основному стрілецьку зброю та гранатомети. Активно працюють снайпери. Про присутність ворожих стрільців свідчить український прапор. Періодично снайпери-бойовики намагаються в нього поцілити. Вдень здебільшого панує тиша. Цей час ворог використовує для спорудження нових укріплень. Бойовики окопуються інколи навіть на відкритій місцевості, адже знають, українські солдати першими не стрілятимуть. Вони там собі договорюються, я думаю, що тут перемир'я, але сюди ніхто, ну, хай приїдуть, подивляться. Це наші солдати розмірковують про мінські перемовини. Завтра у білоруській столиці має відбутися чергова зустріч контактної групи. Та ілюзіями хлопці себе не тішать, бо ж окупанти не хочуть миру і безліч разів порушували усі домовленості. Не буде нічого. Як поговорять, може ще на місяць успокоїться і заново все почнеться. З от цією бандою треба не переговори вести, а вибивати їх з усіх видів вооруження. Днями на фронті Ігор відзначив свій ювілей – 45 років. До війни працював на заводі. Воює з перших днів російської агресії на Донбасі. За цей час пороху понюхав добряче. Бачив так званих шахтарів і трактористів, які балакали з характерним московським акцентом. Знає, хто командує ними. Боєць не сумнівається – українці виженуть зі своєї землі усіх ворогів. Втім, питання існують. Года через два закінчимо. Непонятно другое, как вот этой вот банде будут давать амнистии, на каких условиях, как они вообще потом вольются в наши ряды, скажем так. Вот это непонятно, вот это очень интересно. Попри відносне затища, солдати в шанцях на бойовому посту без нагальної потреби з укриттів не виходять. Зараз тихо, ну пару приходів було, на той стороні копають, взривають. Безпілотники літають часто. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Відкритий вишкіл десантників провели на Буковині. Причому змогу побачити реальні навчання 80-ї окремої десантно-штурмової бригади вперше отримали усі охочі. Цивільні могли на власні очі переконатися у майстерності вояків, спостерігаючи за виконанням прав із десантування на одному з місцевих литовищ. Ясна річ, бачили навчання і мої колеги. Невеликий аеродром у селищі Лужани, що під Чернівцями. Сьогодні тут людно, як ніколи. Десантники готуються до стрибків. Тепер, ніж піднятися у небо, налаштовують парашути. Якщо порівняти зі стрибком, то десь стрибок – це 1%, 99% складання цього парашута. Але задоволення, яке ти отримуєш від цього стрибка, воно просто не передається ні словами, навіть ні тією втомою, якою ти ощущаєш при тому, як його складаєш. Поруч із солдатами досвідчені інструктори дають настанови, перевіряють справність обладнання. Військові розділяються на групи по 16 у кожній. Стрибатимуть з вертольота Мі-8 армійської авіації сухопутних військ. Пілоти із Львівщини. Висота виброски в нас, так як тут є, виконують стрибки з парашута і строковики, і контрактники, 600-800 метрів і спортивні парашути 3000 метрів. На аеродромі новачки поруч із уже досвідченими парашутистами. Для Русіни сьогоднішній стрибок третій у житті. Каже, всі команди виконувала на рівні з чоловіками. Дуже переповнена емоціями, руки дотепер трясуться. Дуже страшно. Але воно того вартує, тому що це пережити, побороти себе, доказати собі, що ти можеш. Це не всім хлопцям навіть це під силу. Із
захопленням за білосніжними куполами парашутів спостерігають глядачі. Сьогодні їм уперше дозволили подивитись на навчання десантників. Любим, нравиться, подобається. Маємо вдома телескоп, дивимося на зірочки. Да? Ну, да. Навіть хочемо політати, але що зарано. Виконанням завдань керівництво військової частини задоволене. Усі десантники приземлилися без травм та забоїв. По закінченні тренувань військовослужбовці вирушать на Східний фронт боронити єдину та неподільну Україну. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Державний борг України зменшився на 66 мільярдів гривень. Про це сьогодні заявив голова Рахункової палати Валерій Пацкан. За словами чиновника, причиною такого зменшення стала ревальвація національної валюти. Дійсно, курс гривні продовжує зміцнення. Вітчизняні фінансисти налаштовані оптимістично. За їхніми прогнозами, до кінця осені курс залишиться у межах 25,5 за долар. Які ж чинники впливають на міцнішення гривні та чого чекати від неї далі, розбиралася Ірина Баглай. Чи не вперше в Україні про сезонні стрибки гривні долара можна забути? Про це в один голос стверджують банкіри та фінансові експерти. Неочікувану ревальвацію гривні на кінець літа у Нацбанку пояснюють інтересом нерезидентів до українських цінних паперів – облігацій державного займу. Інвестори у ці папери вже вклали щонайменше 92 мільярди гривень. Ми бачимо велике збільшення попиту нерезидентів на українські активи, перш за все на ОВГЗ. Це достатньо структурний фактор вже. Коли інвестори бачать нормальну макроекономічну історію України, вони бачать перспективи, вони бачать заяви політиків щодо реформ, і вони хочуть якби зайти в цю країну для того, щоб отримати довгостроковий прибуток. На таке довготривале зацікавлення іноземців вплинули насамперед спрощення регуляторних процедур, пояснюють у Нацбанку. Ще одна причина покращення макроекономічної ситуації в Україні. Пожвавлення інвестиційного ринку підтверджують і представники комерційних банків. Фінансовий топ-менеджмент налаштований оптимістично. Якщо парламент новий активно почне проводити судебну реформу, реформи в силових структурах, відкриють ринок землі, ми зможемо цей тренд продлити і зайдуть вже прямі інвестори, які будуть інвестувати непосередньо в економіку. Ще один із факторів зміцнення гривні – притік валюти від українців-заробітчан. За підрахунками аналітиків, цього року надходження зростуть чи не на чверть. Эта тенденция, которая есть, она очень классная тенденция. Но это наши заробичане. Планируется, что в этом году будет порядка на 20% больше. Это те деньги, которые тоже заходят в нашу экономику. На стабілізацію гривні спрацювала і цьогорічна врожайність. Цього разу нам знову пощастило, як і пощастило в інших речах зовнішньої торгівлі, тому що ціни на пшеницю, вони не суттєво зменшилися у цей сезон. І вже зараз відбувається експорт цих ранніх зернових, який дає, порівняно з минулим роком, теж рекордно вражаємо, десь по 100 мільйонів доларів в місяць. Ну, для українського валютного ринку це суттєва сума. Однак для довготривалої стабілізації національної валюти цього недостатньо. В Україні потрібно провести велику приватизацію та нарешті відкрити ринок землі. І тоді, запевняють фінансові аналітики, цілком реальним може стати навіть казковий на сьогодні курс у 20 гривень за долар. Ірина Баглай, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Втім, добрі фінансові новини не додають, на жаль, оптимізму українцям, які залежать від фінансування державної програми лікування за кордоном. Через брак коштів програму фактично призупинено, тож майже 2,5 сотні тяжкохворих громадян, що сподіваються на часткову оплату лікування від держави, вимушені чекати в черзі, яку вони самі називають «чергою смерті». Люди, переважно онкохворі, чий час стрімко спливає, зібралися під Міністерством охорони здоров'я. Прикладом для них стала минулорічна акція, коли громадяни провели біля міністерства 74 дні і таки вибили кошти на лікування. Україна рятує своїх! Рік тому про порятунок під стінами Міністерства охорони здоров'я просила і Оксана. Її батько жив тут у наметі, вибиваючи гроші на трансплантацію. Маленькому сину виповнилося 6 років. Єдиним бажанням родини було одужання жінки. На щастя, це сталося. І ми хотіли показати, що рак – це не вирок. І ми маємо право на життя, маємо право на лікування. І ми будемо жити після лікування. Це не даремно витрачені кошти. Ми так само громадяни України і ми маємо на це повне право.
Такий же шлях боротьби із хворобою пройшов Едуард. Потрібно було 110 тисяч доларів. Країна проплатила, але яким чином проплатила? Скільки чекання? Мене навіть 3 місяці не ставили в чергу. Тобі ж рак крові – це такий діагноз, який не може чекати. Я йшов з хімії на хімію, хоча був в ремісії вже. Мені вже можна було робити трансплантацію, але з кожною хімією я просто вбивав свій організм. Зараз у черзі на лікування за кордоном понад 250 тяжкохворих українців, і ця цифра невпинно зростає. Пацієнти щодня подають документи до МОЗу, але офіційно на облік їх не ставлять, бракує коштів. Черга зупинилася на тих, хто встиг подати документи до 2 липня. З іншої сторони, маємо допис на Фейсбуці, офіційна сторінка Міністерства охорони здоров'я, де вони так і зазначили, що вони начебто попросили кошти на тих, хто подав документи до 2 липня, а всі, хто подали документи після 2 липня, вони нехай чекають наступного року. Тим часом такі пацієнти чекати не можуть. Подали документи ми до МОЗ 26 липня. Це вже після тої дати, коли МОЗ сказав, що гроші в них закінчились. Супрун сказала, що потрібно чекати 2020 року. Лікар мій сказав, що часу в мене немає. Щороку трансплантації потребують понад 5 тисяч українців. Кожен 9-й з них помирає, так і не дочекавшись операції. Анастасія Старовой, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал «Інтер». До інших повідомлень. Нестерпний сморід, повні підвали фекалій та затоплені проїзди. Більше тижня мешканці одного з мікрорайонів Миколаєва потерпають від проблеми з самостічним колектором. Власними силами ліквідувати наслідки прориву людям не вдається, комунальники не допомогли, а районна влада не квапиться втручатися. Ніна Олександрівна мешкає на 4-му поверсі, їй за 80. І таких літніх, як вона, в будинку чимало. Пенсіонери вже котрий тиждень не можуть виходити на двір, та й вдома всидіти неможливо. Похоже на запах гнілі якийсь. Такий от гніль запах. Чого-то розложення таке. Може бути фекальний такий от запах. Причому більше похож на це, на фекалку. Становиться сильним. Особливо починається утром. На 1-му поверсі цього будинку розташовані магазини, РАКС, амбулаторія та стоматологія. Працювати повноцінно зараз вони не можуть. Ми не можемо приймати пацієнтів. Ми закриті, ми терпимо убитки. 2 тижні тому мешканці вперше відчули неприємний запах. За кілька днів він став нестерпним. Спустившись у підвал, люди побачили, що стічні води залили приміщення майже на метр. З каналізаційних люків перетікало все по залізобетонним коробам ко мені в підвал. У нас виходи були заізолірувані. Ну, поток води, як би, і давлення, і вони розрушились, і потихонечку почала просачуватися вода. В течение неділі вода просачувалась. Аварійна бригада, яка кілька разів приїжджала на місце, нічого зробити не змогла. Мешканці неодноразово зверталися до чиновників, до адміністрації району, навіть намагалися відкачати воду власними силами. Але жодні зусилля результатів не дали. Гнила вода прибуває щодня. У каналі пояснили, виною всьому пошкоджений колектор, який пролягає неподалік. Але відремонтувати його в повному обсязі наразі не можуть. Сеть проходить через ринок. На каналізаційній сіті стоять кіоски, які потрібно демонтувати. На даний момент з директором ринку ми вже договорились, вони в середу уберуть вже всі кіоски. У водоканалі планують полагодити колектор впродовж 2 тижнів. Принаймні, обіцяють, коли домовляться з усіма підприємцями. А поки що мешканцям мікрорайону доведеться зачекати. Проте людей непокоїть не лише нестерпний сморід, а й загроза того, що стічні води пошкодять комунікації. А відновлювати їх доведеться власним коштом. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. На Київщині запрацював оновлений логістичний центр Товариства Червоного Хреста України. Відбудували старі приміщення за підтримки однієї з німецьких компаній. Для чого потрібні такі центри та що там зберігають, знають мої колеги. Ось те, що ви бачите тут, тут 4 тисячі ковдр, 2,5 тисячі постільної білизни і 2,5 тисячі гігієнічних наборів. Тобто це те, що ми можемо зібрати у наші вантажівки буквально за
дві години у разі настання надзвичайної ситуації і надати допомогу в такий короткий час близько 3-4 тисяч сімей. А ще тут з'явилося все для розгортання табору тимчасового перебування. Польові кухні, медичні курені, намети-їдальні. Це оновлений логістичний центр з підготовки та реагування на надзвичайні ситуації в Україні. Зробили більш комфортним перебування і людей, які працюють над дистриб'юцією грузів тут, і також більш безпечне зберігання гуманітарної допомоги. У нас збудовані нові збудовані три адміністративні приміщення контейнерного типу. Ось і один невеличкий склад, який має можливість регулювати температурний режим або ж робити тепло, або ж охолоджувати в залежності від того, яка там буде продукція зберігатися. Раніше будь-які речі товариство Червоного Хреста зберігало у занедбаних ангарах. Там протікав дах, не було підлоги і підйомників. Збудувати і наповнити нові приміщення допомогло німецьке товариство міжнародної співпраці. На всій цій території, що ви бачили, було тільки два старих склади, які побудовані ще, якщо мені не зраджує пам'ять, у 1996 році. І з 96-го року вони взагалі не ремонтувались. Важливо мати не тільки гуманітарну лікарню, а й місце, де гуманітарну допомогу можна правильно зберігати. Уряд Німеччини ухвалив рішення про підтримку України. За останні роки ми провели близько 200 будівельних заходів. Йдеться про реконструкцію дитячих садочків, лікарень і, до прикладу, у цієї споруди складських приміщень. Тепер у разі природного катаклізму або надзвичайної ситуації завдяки запасам недоторканих складів можна буде швидко забезпечити людей, які позбулися даху над головою, необхідним мінімумом речей. Іван Еліна, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Україна та Ізраїль мають унікальні можливості для поглиблення економічних та культурних зв'язків. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман під час зустрічі зі своїм ізраїльським колегою Бенямином Нетаньяху. Підписану напередодні угоду про зону вільної торгівлі Кнесет зможе ратифікувати у вересні після обрання нового складу. Утім, за словами Гройсмана, активізувати економічну співпрацю між країнами варто вже зараз. Насамперед йдеться про аграрний сектор, енергетику, машинобудування та новітні технології. Я закликаю сьогодні ділові кола не чекати, коли Кнесет, я розумію, що це буде відбутися в вересні, ратифікує угоду. Ми можемо збільшувати наші товарообіг. Ми потрібні один одному. Економіка від Трампа. Президент США хоче знизити податки і зарплати американців, аби боротися з кризою. Чому економістів цей план серйозно налякав? Дмитро Анопченко зважив за і проти. У пресі все більше прогнозів, мовляв, світ на порозі нової кризи. І щоб уже зараз її не допустити, Дональд Трамп звично пропонує нестандартні заходи. Різко знизити податок з зарплат американців. А значить люди, особливо середній клас, стануть більше отримувати, більше витрачати. Це спричинить підвищення продажів, зростання виробництва, а отже і піднесення економіки загалом. Податок із зарплат у Сполучених Штатах і без того невеликий. Із кожних $100 американець має віддати державі лише 6,20. Втім, Дональд Трамп вважає, що і цього забагато. І податок треба знизити до 4, а то й до 3%. Тобто отримав $100 зарплати, віддай державі лише 3. Звучить красиво, але навіть це лякає економістів. Поспішили заявити, мовляв, це розорить програми медичного та соціального страхування, для яких саме із зарплат йдуть відрахування. Не дорахується мільярдів, пише сьогодні Washington Post. Але критики забувають при цьому, що на такий самий крок вже наважувався Барак Обама. У 2011-му, тимчасово знизивши ставку і повернувши згодом звичайні податки. І тоді говорили, мовляв, це допомогло. У Білому домі плани урізати податок із зарплат підтвердили, ось тільки деталі поки що не повідомляють. Одночасно в оточенні президента розповідають, він останніми тижнями постійно зустрічається із бізнесменами, запитуючи лише про одне – як запобігти спаду. І медіа зараз задаються питанням, оскільки сам особисто Дональд Трамп вже переймається протидією можливій кризі, то наскільки вона реальна і наскільки близько? Сигнали дійсно викликають занепокоєння. Уперше з часів світової економічної кризи 2008-го виник перекіс у ціні американських держоблігацій. За даними CNN, він передував усім рецесіям у сучасній історії. Торговельна війна з Китаєм, перегляд американських угод з союзниками – все це теж не додає стабільності. Так що криза повернутися може. Але «може» зовсім не означає «повинна». З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Пентагон провів перше випробування крилатої ракети середньої дальності після розірвання ракетного договору. Запуск відбувся 18 серпня на острові Сан-Ніколас у Каліфорнії. Ракета влучила у ціль на відстані понад 500 кілометрів. Раніше такі випробування були під забороною договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, який США спільно з Радянським Союзом підписали ще 87-го року. Утім, 2 серпня угода припинила дію. Спочатку її в односторонньому порядку залишив Вашингтон. У Білому домі тоді повідомили, Росія договір порушує, виробляючи балістичні ракети «Іскандер». Ну, а слідом за США вийшла з угоди і Москва. 40 тисяч тонн нафти вилилося в річку у Канаді. Інцидент стався внаслідок аварії на нафтогоні у провінції Альберта. Чорні плями помітили у річці Воша. От вона постачає питну воду місту Едмонтон із майже мільйонним населенням. Тамтешня влада запевнила, робить усе можливе, аби не допустити поширення нафтової плями. Посадовці додали, що вилив не загрожує місцевій флорі і фауні. На ліквідацію забруднення знадобиться 3 тижні. Влада іспанського острова Гран-Канарія заявила про масштабну екологічну катастрофу через потужні лісові пожежі. Із небезпечних районів евакуювали вже понад 9 тисяч людей. Зайнялося на острові ще у суботу, неподалік міста Тахеда. Полум'я намагаються приборкати понад 700 рятувальників. До спецоперації залучили десятки літаків і вертольотів. На допомогу вогнеборцям направили військові підрозділи. Утім, упоратися з вогнем заважають висока температура та сильний вітер. У деяких районах полум'я було настільки потужним, що літаки пожежної авіації не могли там працювати. Литва закупить таблетки йоду майже на 1 мільйон євро. Так, у Балтійській країні готуються до відкриття АЕС на території сусідньої Білорусі. Вільнюс остерігається можливого витоку радіації, тож там вирішили наперед подбати про захист населення. Йдеться про закупівлю 4 мільйонів пігулок йоду. Його мають доправити з Австрії. Пігулки видаватимуть громадянам безкоштовно, аби зменшити нагромадження радіації у щитоподібній залозі. Литва тривалий час виступає проти АЕС у Білорусі. Там навіть заборонили закупівлю енергії в цій країні. Вільнюс розпрощався з атомною енергетикою 2009 року. Тоді закрили останню в країні АЕС. Колгосп по-європейськи. У Нідерландах 200 родин заснували спільну ферму. Платять за землю, наймають працівників і утримують свіжі продукти. Чому для нідерландців це революція у сільському господарстві, дивіться далі. На перший погляд, це звичайнісінька ферма. Утім, у неї понад 200 власників. Це жителі містечка Бокстел, які погодилися на незвичний експеримент. Це перша в країні кооперативна ферма. Люди орендують 20 гектарів землі, інвестують у господарство, наймають фермерів. Натомість отримують яйця, м'ясо, молочні продукти. Збирають яблука, груші та сливи в садку. Ще є 4 гектари грядок. Ми вирощуємо з півсотні різних видів овочів. Що тут ростиме і хто житиме, інвестори вирішують колективно. Щосуботи приїздять по свіжі та екологічно чисті продукти. Заради такої розкоші треба зробити разовий внесок у 2000 євро, а потім сплачувати щотижня ще по 10. Для співвласників важливо отримувати свіжі продукти неподалік від дому. Тож ми помітили, що люди прагнуть змінити сам спосіб, яким виробляється їжа в Нідерландах. У жителів Нідерландів є привід для занепокоєння. Країна одна з перших може опинитися під водою через глобальне потепління. А за даними ООН, одна з головних причин підвищення рівня океану – це бездумне використання земель і ресурсів. Тому на Бокстельській фермі з природою намагаються жити в мирі. Ми називаємо наш спосіб виробництва підпорядкованим довкіллю. До прикладу, у звичайному садку поміж деревами ідеально підстрижений газон. Зазвичай усі рослини та трави, які ростуть самовільно, знищують. Інколи й за допомогою хімікатів. Ми уникаємо цього. Господарювання, яке не шкодить природі, урядова політика в Нідерландах. Там оголосили про перехід від сільського господарства з найменшими витратами до якомога екологічнішого. Зокрема, й за рахунок новітніх технологій. Ми співпрацюємо з науковцями із технічного університету Ейндховена, щоб невдовзі залучити також роботів і дрони. Бо нестача працівників на фермі сьогодні одна з найнагальніших проблем. Тож скоро на фермі з'явиться безпілотник, який відстежуватиме угіддя з повітря. А неподалік готують до відкриття ще одне колективне господарство. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
А у голландському місті Утрехт відкрився найбільший у світі велопаркінг. Він розташований на центральному вокзалі та розрахований на 12,5 тисяч велосипедів. Працює велопаркінг цілодобово, перший день безкоштовний, далі треба платити євро 25 центів за добу. Раніше рекорд за кількістю велосипедних парку місць тримав Токіо. Одна з тамтешніх парковок може розмістити до 10 тисяч роверів. Майбутнє високих технологій у Пекіні. Стартувала всесвітня конференція з роботехніки. Машини, які демонструють у виставковому центрі, можуть літати, плавати і навіть робити операції на мозку. Організатори облаштували окремі майданчики для кожного виду експонатів, зокрема зону медичних роботів та розумної логістики. Похизуватися своїми розробками з'їхалися науковці з 22 країн, загалом понад 4 тисячі учасників, а ще сотні експертів та представників компаній. Фестиваль роботів триватиме у Пекіні до 25 серпня. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й мої колеги представлять вашій увазі випуск подробиць. Не пропустіть, а ми з вами побачимося вже завтра. На все добре.